Доброго дня, шановні волонтери. Зараз ми будемо тестувати турнікет українського виробництва Aronia і американського виробництва, от він ще запечатаний, CAT. Ми розпечатаємо його з упаковки, щоб не було ніяких маніпуляцій, обидва за цей. Ми спочатку протестуємо CAT-турнікет, а потім Aronia. Окей, you can open. Покажи руки. Угу. Ми тестуємо в лікарні. Ми тестуємо, будемо перевіряти пульс, який турнікет буде тримати пульс. І ми тестуємо з місцевим шерифом. Людина, яка... Do you think this is original CAT or it's Chinese CAT? I don't know. I don't know, it doesn't actually sell. Покажи упаковку CAT-а. It doesn't actually sell. Maybe UK? Воно записує, да? Там в тебе є? Maybe UK? I'm not really sure. I don't know, as long as it's original CAT. Yeah, no, that's fine. It don't matter where it's made. It just says it, we're going to test. Yeah, do you know how to apply it? I do. Okay. You want it on my arm? Yeah. Or on your arm? Yeah, on arm. Okay. On your arm? Yes. Okay. It should work on arm and leg, right? That's how correct. We design it, yeah. Right? Correct. Шукайте того, хто пульс провіре, шукайте, я того так не видержу. Hey. Yes, how to check pulse? Pulse. I don't know where it is. Where she is. I don't know. Okay. Well, we're gonna release it. Це тримав, нормально. Нормально тримав. Тримав, це кетовський. Зараз може найдуть пульсоксиметр. Yeah, I can grab it. Oh, okay. I'll be right back. It worked. I can feel that. Yes. Yeah, I can feel. That's a cat. That's why they're saying it's like the best of the best tourniquets. And it's kind of gets pricey when you buy cat and ship it. That's why I want to compare it with Ukrainian one because it's much cheaper. Yeah, we'll see when she gets that. Yeah, I could feel that. I bet you could. How often you have to apply this? Not very often. I'm on a SWAT team, so we do it a lot. Oh, okay. But usually we do it to ourselves. Yeah. Сейчас ще раз закрути, і ми на пульсоксиметрі проверим. Okay. Okay. Yeah, go ahead. Okay. Okay. Maybe one more time? I can do that. Oh, kind of gone. Nema. No pulse. Nope.
No. No pulse. Okay, no pulse, good. Nice. I don't know. Was he trying to we cut your pulse? Comparing. Comparing two different tourniquets. If you injure head and you need to to stop bleeding, you do it as close as possible to shoulder. And if there is pulse, it's bad. Mm-hmm. It means that you will still lose blood. So it needs to be. So it looks good. You were going through it. I don't know. Yeah, and this is. You want to do that one? It does not matter. Okay. I have three of those. Who is it? Not to be? Tanya. Do this hand. Okay. This is це Aronia, турнікет Aronia, новий з упаковки українського виробництва. Турнікет Aronia. Ну записує, да? Щоб не даром страдання були. Ready? Yeah. Да, записую, записую. Перекриває. Нормально. Перекриває. Hello, little ladies. Same. But it's not no pulse, it just No pulse. No pulse. Not giving you any. It's not it just Yep. That's just you moving your finger. Oh, okay. It's yeah. There you go. Yeah, it's just for you. Oh, thank you. Yes, ma'am. Yeah. Thank you. Okay. Good job. Good job. Mm-hmm. Oh yes, it's in a drawer. Ось ще були казали, що розгибається. Оце кетовський, бачиш? Були S-подібна скоба, що вона сильно відгинається. Бачите? Це кетовський. Ну, розгинається. Хопа, раз. Розгинає. Я зі своїми двома руками, які тільки що були перекриті кров'ю, я до сих пор ще одніміння чувствую. От. Ну я, бачите, я можу S-подібна скопа цей. А ну попробую цю паличку згинати. О, згинається паличка, бачите, згинається. Це кетовські турніки, такий тільки що один був раз накладений. І це оригінальний, це тільки що шериф підтвердив, що це оригінальний кетовський турнікет. Даний в мене нормальний. Бачите, S-подільна скоба. От були тестування і говорили, що в Aronii вона розгинається. Оце кетовський турнікет. Оригінал, тільки що щойно шериф сказав, що все, і вам тільки що він відкрив з упаковки. От. Також згинається ця паличка, в мене руки слабкі, в мене вони щойно були тестовані, до сих пор оніміння. Але S-подібна, ось бачите, як отгинається. Ось вам турнікет Кел, який є золотим стандартом. Зараз покажу турнікет Aronia. Ось турнікет Aronia, ось S-подібна скоба, яка тугіша. А, да, Aronia. Зараз ось Aronia. Тільки що тримає, яка є ідентична, ну ви ж бачили, яка є ідентична до катовського турнікета, а от Aronia, ідентична і S-подібна скоба, навіть, чесно кажучи, трошки жорсткіша. Ну, така сама, можна сказати, точно ідентична, ніж кетовському турнікету. Були нарікання, те, що Aronia S-подібна згнеться, ну от ви тільки що бачили. Паличка
трошки твердіша, ніж в кетовському. Ну, хоча теж гнеться, ну, я думаю, що це так принципово придумано, бо воно, ну, пластик, відповідно. Ну, ось. Кет Аронія. Кет Аронія. О, найдіть 10 відмінностей. Де кет, а де Аронія. Єдина відмінність – це колір оцього язичка. На Аронії він зелений, зроблено під камуфляж, бо червоний, коли ти носиш його в кармані, його сильно видно. Червоний цей, а тут зелений. Бачите? Знайдіть 10 відмінностей. Обидва мене держали пульс. Аронія з першого разу. А кет докручували. Кетовський докручували. А кетовський, так. Да, кетовський докручували. А Аронію мені, по-моєму, два рази зробили. І вона з першого, думаю, якщо ще третій, вже мене в глазах, наверно, потемніло б, якщо б ще третій Аронію прикрутили, мене б просто мене сьогодні такий день був інтенсивний в общем. От, все ідентично. Ось було, і ще було таке замічання, що в Аронії ось Аронія, хвостик оцей відсейкувався, відлипався, відривався. По-перше, він ніякої нагрузки силової не несе, чисто щоб час записувати. Ось кетовський, бачите, ось кетовський, кет написано. Ось точно такий хвостик, точно так же приліплено, і точно так же, можливо, якщо я приложу ще зусилля, я можу точно так же його відсекнути. Можливо, я ще одне відео зніму для своїх колег, волонтерів, по відмінності, але те, що ще кидається в глаза. Ага, це кет. Подождіть, я вже запуталася. Ні, все однаково. Точно так же тут ось ще пройдено до оце кет Аронія. Ну, ідентичні, вони абсолютно ідентичні. А дома я ще. Даже Аронія, тут стіжка, а ну мам, глянь, ось Аронія, стіжок менший, бачиш? А в кетовському ширший, на машинці прошито ширше. Я не знаю, чи це буде видно на відео. Ось Аронія. Ну, даже Аронії більш дрібніше прошито, а я як трошки, я теж займалася шиттям, я знаю, що це краще, коли дрібніший шов, чим цей. От. Дома я ще зроблю відео, ми порівняємо вагу і вимірюємо на метрі, який буде дрібніший, вже такі параметри. Але Аронії абсолютно нічого не погнулося, нічого не зламалося. Відповідно, я тестувала на своїй руці, а не на нозі. На нозі я просто шорти сьогодні уділа, я не хотіла. В общем, все, дякую всім. Аронія, на мою думку, є найкращим вітчизняним українським турнікетом. Все, нажимай на ту кнопку. Ну що, ми щойно повернулися і поки по свіжих слідах після тестування турнікету Аронії і турнікету КАТ, я би хотіла показати ось такі наслідки. Це моя права рука. Ану, мам, наведи світ на руку. Це моя ось права рука. Я не знаю, видно, не видно. Ось такі почервоніння, які так, ану, відведи щось. Почервоніння, які потім перевратиться в синяк. Це ця рука, де був турнікет. Прям видно по всій ширині, як воно мікротравмувало моє. До сих пір такі відчуття, ну, що там говорить, рука була травмована, скажімо так. Там, де турнікет Аронія, теж почервоніння ось трошки є. Відчуття больові були менші. І так, я би хотіла ще таке, знаєте, послівкусія тестування, сказати, турнікетів, нічого приємного в цьому немає. Мені було неприємно, воно з першого зажимання буквально починає дуже сильно зажимати, буквально як наче тебе хтось отако схвачує. Ну, той, хто тестував, той, хто постійно тестує, той і може зрозуміти мене, але в кожного больовий поріг більший або менший, ну це моє таке чисто суб'єктивні відчуття. Мені було больно від одного турнікету і від Аронії, відповідно від кета і від Аронії. Потрібно сказати, що від кет-турнікету мені було больніше і за счет того, що може він, не знаю, але мені було
достатньо больно по всій ширині турнікета, по всій, ну, дійсно, ширині. А от Аронія, і мені виробник сказав, що вони роблять спеціальну технологію, теж було больно, нічого приємного, але якось більш на меншій площі було зажим і болісні відчуття. Буквально відразу, як починає зажим, твоя рука починає німіть, труситися мене рука почала. І що там говорить? Больно, неприємно. І зараз ось у мене є, я привезла все, як було, два турнікета. Зараз ми перевіримо, по-перше, інструкції. В кожному почитаємо інструкції. Я максимально, що буде в моїх силах, переведу з англійської мови. Виміряємо довжину, вірніше, порівняємо довжину. І вирівняємо вагу. Вимірюємо, яка вага в обох. Так, зараз. Так, наведу на низ. Сяду. Так, ось один турнікет, ось інший, ось те, в чому прийшов турнікет CAT. Це просто реклама цієї фірми, яка виробляє, вони продають теж тактичні речі, рюкзаки для парамедиків. Ось у мене ще є запасні турнікети Aronia, можливо, ще в майбутньому буду тестувати. І ось такий лоудер. Якщо потрібно, можете звертатися до Aronia, Leader Plast вам допоможе. Так, ось два турнікети. Так, ти вже з метром? Ну ладно, давай спочатку їх виміряємо, порівняємо, як тут вони Так, ага, ось так розрівнюється. І ось так, давай в сантиметрах. Так. Там на відео не видно весь цей. Ну, ми зараз, потім я стану. Ну, приблизно 97 сантиметрів. Там відео треба вище, щоб весь був видно. Ладно, ну потім я тобі дам в руки. Я потім ще стану. Так. І турнікет Aronia. Довжина приблизно, потім я їх ще стану один до одного порівняю. 96 сантиметрів. А ну щас. Так, ось я тут держу ідентично один в один. Покажу. Да, ось я один в один держу ідентично. Так. Верхній це. І ось вони. Покажи на камеру. От так, держу я верхні ідентично. І різниця в один сантиметр. Так, так, зелене. Буквально в один сантиметр. Ну це так, знаєте, ми так виміряли грубо, грубо руками, ну ідентично, пів сантиметра. Бачите? Ну зараз ще може виміряєш. Ну давай, може я отаку натягну, бо то на столі. Так це ти в дюймах. Окей. Кетовський 98,5. А турнікет Aronia, ось бачите, Aronia, я натягнула, там 97 сантиметрів Aronia, 97, а тут 98,5, сказала. Так, ширина, ось два хлястика, ширина червоний з CAT, зелений з Aronia. Хлястики ідентичні, ніякої між ними різниці немає. Щось відео, я не знаю, надіюсь, хороше качество. Ось, ширина ідентична. Ідентична. Два турнікета Aronia CAT. Ширина ідентична. Матеріал на липучка ідентична. Бачите, ідентична. Відчуття ідентичні, абсолютно одинакові. Єдине, що оця поверхність чуть-чуть, це що, Aronia? Aronia чуть-чуть, наче жорсткіша, а ця наче чуть-чуть
м'якше. Але це не має значення, можливо, це мої такі суб'єктивні відчуття. Чесно кажучи, якщо б мені б дали закритими глазами і сказали деякий турнікет, я би не вгадала. Єдине, я тут помітила кетовський турнікет. Бачите, я не знаю, на камері буде це видно. Уже почалися волокна розпадатися. Бачите, волокно. Бачиш ось волокно, я замітила. Я не знаю, откуда воно витягується, ізнутрі. Воно витягується. Да, витягується, я не знаю, чи це... прострочка. Там, прострочка, про цей канал. Ну, оце кет. Ось, бачите, кет, я держу ось кет. Я не знаю, на камері видно, тут темно, тут на вулиці треба було знімати. Да, це ось кет-турнікет, бачите? От, ось починає, я вдома як вийшла, мені ось така починається. Я нічого спеціально не рвала, ось перед вами спеціально ось рву. Ось це кетовський, мам, ну глянь, ну що це таке? Диви, тяну. Ну воно прострочка, це просто, це лишнє, да? Чи це я ламаю? Ні. Це оця прострочка. Це оця прострочка. Нитки ідентичні. Ну, коротше, ось що то витягується. В турніке та кет уже почало що-то сататися. Сататися є таке слово, сатається. Так, турнікета аронія. Ніякого сатання не виявлено, не бачу. Потім ще нарікання були, що хлопці залишили, зараз ми потім ще прочитаємо інструкцію, чи можна, чи не можна на сонці, на відкритому сонці, на жарі залишати будь-який турнікет. Було нарікання, ось турнікет Аронія, що це хлястик відсоєдняється. Так, звичайно, якщо я ще сили придам, він це. Але, як я вже сказала, він ніякої функціональної нагрузки не несе. Ось ось турнікет кат, точно так же. Якщо я ще трошки його помну і трошки цей, ось, до речі, мама, ну глянь, воно ще, ось оця липучка от стає. Дивися, що це таке? Кетовський. Дивися, кетовський, ось, диви, липучка, на якій це, яка дуже важлива, цей починає відставати. Ось кетовський турнікет. Да, ось мама мені допомагає вести, бо я, да, ось кетовський, ось бачите, щось то цей. Я не знаю, на S-подібна скопа і на S-подібній скопі є липучка. До речі, коли я покидала лікарню, яку я раніше тестувала, мені шериф сказав, що це зроблено в Сєверній Кароліні. Як буде Сєверна на українській? Північній Кароліні. Тобто це зроблено в Америці, кетовський турнікет. Він розвалюється в руках. Я нічого не маю на увазі, там запорочить турнікет. Все, він виконав свою функцію, він держав тиск. Але я усе вам показую. Я, в мене ще руки це. Аронія. Тут ось S-подібна скоба. Тут нічого не відліпляється. Ось чуть-чуть цей. Ну, тут чи прошито, чи... Ось кет. Ось аронія. Так. Далі. Саме головне. Саме головне. Були нарікання. Хоча ця липучка теж, вона, по ідеї, не несе. До неї, коли вона наклаються, на неї... Да. От. Потім були це нарікання на S-подібну скобу. Там пишуть просто час. Та просто час. Це просто записка. Час, а потім прикріпляють на цю шлипучку. Ну, так що відліпляється. Ну, ладно, не будемо зважати на це. Далі. Були нарікання на S-подібна скоба. Турнікет CAT. Бачите? Турнікет CAT. S-A-T. Так. S-подібна скоба. Раз. S-подібна скоба, S-подібна скоба. Раз, я раз одну до дружки можу на 360 градусів до цей. З цим турнікетом ніяких маніпуляцій не проводилось, окрім того, як він уже накладався. Я думаю, це слід складати, що він уже накладався. Ось S-подібна скоба повністю гнеться і так швидко не виправляється. Це спеціально так зроблено, це не те, що турнікет поганий, це спеціально, це захист від дурака. Коли люди дуже сильно зажимають, іноді по 5 разів крутять, то коли ти оцю... я не знаю терміна, то щоб воно відгинало, щоб не було перманентного травмування кінцівок і нервового пучка. То що це небезпечно. Турнікет Аронія теж гнеться, але я теж можу на 360 градусів, але це більше вдається мені з трудом. S-подібна скоба. Турнікет Аронія, S-подібна скоба. Турнікет Кет, бачите, Кет, ось кет.
S-подібна скоба. Раз. Далі. Оця, я називаю паличка, ну, забула, як називається. От, так, вже було накладання. Намагаюсь погнути, я вже її намагалась погнути. Щоб на відео видно, вона вигинається. Вигинається, я можу і вигнати. Це турнікет. Кат. Аронія. Також. О, ні. Ні, більш жорстче. Також я хотіла ще показати на відео. Ось оце кет, ось оце аронія. Вони розмір у цієї палички, чи як воно називається, ідентичний. Бачите, ідентичний. Оце кет, це аронія. Ідентичні. Ну, міліметри. Міліметри, розумієте? Так, далі. Що ще? А, вага. Так, вага. Так, зараз включи. Вага. Так. Турнікет. Кет. Ти включила? Так, турнікет. Там видно на відео? Та видно наче. Все, я до камери поверну. Тобі дихати не стане. Все? О, нуль. Так, турнікет кет у нас. Скільки там, я не бачу. 81 грам. Турнікет аронія. 77. 78 грам. Це ваги у нас кухонні. Вони так, електронні і чувствительні. По ідеї повинні бути. Так. Далі. Інструкція. Інструкція. Ось. Турнікета кат. Боже, мені так неудобно. Турнікета кат. Інструкція. Інструкція складається, як застосовувати. Так, шаг 1, шаг 2. Так, шаг, так, 1, 2, 3. Закрутить. 4, 5. Записати цей. Інструкція. Ось намальовані, які вони бувають кольорів, які бувають моделі, тактичний, тренувальний, це синій, і червоний, це EMC, це Emergency. Rock Hill, South Carolina, це Південна Кароліна, ось буде було видано. Я сказала Північна Кароліна, Південна Кароліна. От. Виготовлено. Запатентовано теж в Канаді. Так, і ось як гід для застосування. Інструкція для застосування. Предназначений для окуляції оклюд кров'яного потоку, травми, геморойже, це кровотечі. Так, так, так. Так, просто, так, тут нічого ніде не сказано. Ага, ось важливо, ось отут позначки, я не знаю, видно на камери, ось отут є позначки, як, в яких умовах його потрібно зберігати. І ось отут сказано, тримати в сухому, турнікет кат в сухому, не під дощом, потім не тримати під прямими сонячними променями, що це медичний засіб, що це... унікальний засіб, і сказано ось не перевикористовувати, тобто він одноразовий, тут сказано. Так, представництво Європі, імпортер, адреса, ну, в общем, отака коротенька інструкція, не тримати під прямими сонячними променями і не тримати під дощем. Так, турнікет Аронія був виготовлений 19 червня, стоїть дата 2024 року. Що я можу сразу, ану мам, іди сюди, може це моє суб'єктивне, сразу кидається в очі, що інструкція Аронія виготовлена на більш якісному паперу. Ану, може це моя цей. В Аронії є намальований турнікет і кожна складова. Кожна складова, це мені потрібно. Пряжка, фіксатор, воротка. Бачите, от я неук, мені потрібно ще вивчити кожен елемент.
Вот. Да, на більш якісному паперу, тобто це про що говорить? Про якість. Про якість виробу. Самого виробу. Так, якщо б я було б китайське щось, воно це обов'язково є ім'я виробника, обов'язково є зазначена його адреса, де дивіться адреса, щоб що це не підробка. Обов'язково виробник, який дорожить своєю репутацією, є зворотня адреса. Є поцю це ну, ГОСТ, стандарти. Також малюнок, так само як в КЕТ малюнок, як використовувати поетапно, пошагово. І так, зберігайте джгут турнікета Роня в місці швидкого доступу. Джгут турнікета Роня призначений для зупинки масивної зовнішньої кровотечі. Так, описується, для чого він потрібний, так само і в КЕТ, не буду все читати. Має максимальну робочу окружність 88,9 см. Так, захищено від прямих сонячних... Так, джгут турнікет слід зберігати в прохолодному сухому місці, захищено від прямих сонячних променів. Не рекомендоване повторне використання джгута турнікету Аронія. Утилізуйте використаний засіб відповідно до місцевих правил чи до біологічних та медичних відходів. Тут малесенькими буквами в турнікету КАТ написано малесеньким, тут потрібно дочитати, що його не можна використовувати. Тут великими буквами Аронія написала, що, будь ласка, не використовуйте, тому що, відповідно, ну, є шанс, що не спрацює, оскільки це, ясно, що одноразовий засіб. Не так. Використовуйте повторно. От, так само тут позначки, так, позначки, що не тримати під дощем, під променями і так далі, і так далі. На зворотньому, знову ж таки, інструкція, пошагова інструкція, як накладати. У випадку, коли ви не можете візуалізувати краї рани або не маєте можливості зробити, джгут Аронія необхідно накласти на одяг якомога вище на кінцівку. Джгут турнікет Аронія не можна накладати на суглоби, на тверді предмети в одязі. Використання джгута понад 2 години може призвести до стійкого неврологічного або м'язового ураження. Так що ті, хто вам каже, надіньте турнікет і викличте швидку через 6 годин, ті люди просто не знають, про що вони говорять, бо в інструкції чітко сказано, так, треба ще КЕТ ще почитати. Ну, тут КЕТ у них більш така подробна. Так, так, тут точно так же написано, ось, я не знаю, володієте англійською мовою. Точно так. Do not apply it over solid object within the clothing. As soon as the situation permits, the injured limb should be evaluated and the CAT repositioned. Ось написано, як тільки дозволяє ситуація, ви можете перенакласти цей турнікет. Так, можете перенакласти його, якщо він чимось не якщо перше накладання було невдате. Так. Так, все, ну це інструкція. Так, і там подробно великими буквами в Аронії написано. Інструкція на якісному папері, було все в упаковці, турнікети, нічого не поламалося, все ціле, нічого не лопнуло. Єдине, що, як я вже сказала, в КЕТ турнікета вже потрошки волокна почали, ось вони вилазять, ось вони лежать волокна. Ну, не знаю, буду надіятися, що це ніяк не вплине на їхній функціонал. Так, одноразовий вибір. Так, будь ласка, не накладайте, рекомендую само не накладати без догляду лікаря, спеціаліста, тому що це така процедура не із приємних. І так, а і все ще. Бачите, що Аронія стіжок більш дрібненький, тут в Катовському більш ширший. Ну, це знову ж таки на моє суб'єктивне переконання, що там, де ширший, там буде менше триматися. От, а там, де дрібніше прострочено, там відповідно міцніше буде триматися. Так що, будь ласка, якщо ви вирішите тестувати турнікет, тестуйте або в медичному закладі, або під наглядом медика, тому що, чесно кажучи, в мене почало темніти в очах, але це, знову ж таки, в кожного організм різний. Дякую всім за увагу. Знову ж таки, на моє переконання, Аронія – це найкращий вітчизняний український турнікет, який нічим, абсолютно нічим не поступається преславутому турнікету КЕТ. Україна повинна навчитися виробляти нарешті свої якісні наряди, як і іншу збройну техніку, як і дрони, так і такий медичний засіб, який турнікет.
який має значення, рятує життя. І мені як волонтеру було важливо провести це тестування і скласти своє особисте враження. Дякую всім за увагу.